Attention. Attention. An emission is approaching. Find cover immediately. Слухаю тебе. Они зверины, а не подлюк резных. А вот анекдот. Та, зараз буду вже зло. Летить, значить, Нива зі сталкером зоною. Аномалію обходить на скаженій швидкості. Зустрічних монстрів на бампер бере. Влітає на блокпост, проходить його на м'ясо таке. Ледве не протаранивши. Здоровенний, ще прямо з вогню. Ще прямо, ще шкварчавний. Соком стікав. Спокійно, так окей, рукою, вертить кермо, вище тримає пляшку, пиве і час від часу з горла хлебче. Тут один сталкер трохи утямлюється. Ти даєш, кажу. От лайно. Куди ти навчився? День до дітка. Ворожник. Ані тобі хабар. Ані якогось приватку. Завалиться бы сейчас подрыхнуть. Минут как на 600. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Долг, цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокій. Я якось що жити хоче свободно місце. Відкнулися, значить, кровосос та контролер у підземеллях Агропром. Кровосос. Ух, ну ти мене і налякав, потвору. А контролер йому. На себе подивися. Де ж мені прекрасний принц знайшовся? Розмовляй, що ти шумів. Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Та за щастя, але тільки генералом. Шульгат після такого, звісно, його вб'єв, помовчав, зібрав мізки до купи, та як закричить: «Ти що, ідіот?» А сталкер так: «Чуєш, дядько, а це що, обов'язкова умова, щоб у вас служити?» Увага, анекдот! Сунеться ото молодий сталкер зоною. Тут бац, озеро. І чималеньке, а на карті його нема. Ну, хлопець, туди-сюди, як буде. І сунутися близько, як краще обійти, без його зна. Тут глянь, мужик якийсь неподалік стовбичить, і ні на солдата, ні на найманця не скидається. Ну, зліпилися у зграї. Зрадів, значить, молодий. І до того попів. За кольором. Так і так, мовляв, а він як розпінничав, так і розпінничав. The mission is over. Каже, що нас мені теж не зони стержуть. Так ще пішли. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Він починає відвізуватися. От каже, здорово бути серцем сталим. Гарні кожного шерифу зброя стягати багато. А в мужика того чогось взагалі ствола. Ну і починаю дорогу. Типу прикоюватися. Отак. Як кого кажемо туди? Ну цих мужчин одні чого варті. Мужик так помовчав і каже якось навіть ображено. От ти дурень. Якщо б сказав зомбі чи там кровосос, чи... Але ж нас, контролерів. Much longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission.
Завжди б така пруха була. I'm listening, man. Що прикинути? Так. Угу, точно. Ще 3-4 таких. Слухаю тебе. Та якщо б ще хабар не їх. Соп. Later. Після цього розвертається і виповзає з приміщення. Один сталкер отетерів і каже іншому: ти бачив? А той йому: факт, що бачив. Не ті вже часи. Раніше порядний сталкер артефактом занюхував. Конкретно не премиться. Погодка підозріла у мене. І вчора також підозріла. І завтра 100% ще підозріш. Сука, яблочко! Берем його, тепленького! Прикрий мене! А,
Hey there! See you around! Hey, bro! Aloha! Прокуй одинок в лесе. Pop in sometime. It can be fun. Ти файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Вот слушайте.
Ah!
Соп! Later. I'm listening. Бувало, я кляс на себе по лобі. Вирвав у новачка карту. Глянув. Точно. Ану, Салаго, давай до того будинку проберемося. Справлялися. Бувалий, тепер давай до цього парадняку. Зайшли, піднялися сходами. Бувалий каже, стій. Ламай оці двері. Новачок з сходу виносить двері. Бувалий, давай на кухню. Ламай витяжку. Новачок намагається віддерти грати від стіни, але не виходить. Втомився і поки віддихується, питається так із повагою. Артефакт, мабуть, стіни не зміг колись винести. А бувало йому,
Hey there. See you around. Слухаю тебе. What's up, bro? Wonder again. Stay out of trouble. Зброю сховай.
спокойны. Howdy ho! Hey, bro. Hello. Good luck.
урод! Конченый! Падла! Айо!
attention all stalkers and anyone else who cares. Yanov is secure again. You're welcome to visit anytime. Bye. Sup? Later. Hello? Pop in sometime. It can be fun around here. Your weapon by the entrance to the research facility. Hello.
See you. Well, spill it! You're a touch pale, buddy. Next. Take care and stay healthy. Thank you.
You're a touch. Stay out of trouble. Wonder again. Next. Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю. Hey there. See you around. Pop in sometime. It can be fun around here. No!
Stalker. How are you? Sup? Later. Much longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Hey there. See you around. I'm listening. Howdy ho. Hello. Well, good luck to you.
I'm listening, man. Wonder again. You don't waste. Come on over, bro. See you. Howdy ho. Howdy ho. Чому по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довг цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по-їхньому, значить треба знищити, ідіот. Алло-ха! Ну, поїхали. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною крышей живемо. Па,
stop in sometime. What's up, bro? Around here. You're a touch pad. Attention! Attention! Stay out of trouble. The mission is about to hit. Find cover immediately. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. Assistance. We won't hold out for more than 3.
wonder again. You don't. Next. Здорово, брате. Ти щось розказати хотів? Усе, музична пауза. Ні, не нравится мені тут. Скорей би назад. Hello. If you need something, the bus is over there. Well, good luck to you. Speak to the big bad boss. Добре, з тебе виходить. Ну ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? Слухаю тебе. Соп. Later. Хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не розтихає, вже залиш. Чого знудилися, мужики? То каш. Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок або долови. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Товар якийсь вартий підкидали, раз тут не розтихає, гри, це лише засада. То без шишок, курва, то кусе зав'язували. Ей, бро. Вот вернусь. После такого везде хорошо будет. В любой дыре. Howdy ho. А я таки не збираю на власний будиночок. Що біля річки, ліс поруч, ні радіації тобі, ані звірини, ані падлюк різних. А такое слышали? Пошла група свободовцев в Ри. Шли-шли, решили привал сделать. Присели, мы обкурились. И как давай садить в белый свет. Ой, стреляли, пока все не выстрелили. Что за дело? Сталкер-одиночка, обалдевший, да, поднимается. Тут вы чё это, ребята? Одному, да ты чё, мужики? Мы ж еле отбились от этих. Ну как это? Вороны. Вороны, точнее.
быстро! Отходи отсюда! Держу его, козлину! Братан, кондёхай Василис! Yeah.
Давай-давай, сейчас он, сука, в нас умеется! Hello. Увага, анекдот. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору. А там суне руку до намету і каже таким страшним голосом. Водички, попити. І як ото хто не дасть чогось сьорбнути або назовні полізе, приб'є він того. Раз було хлопець один пожартувати вирішив. Виліз до намету, натяг шкіряну рукавичку і повіз до сусідів. Поліз, виходить і просить так отожалісно. Водички, водички попити. А тут з намету назустріч йому висувається рука і за горло його цоп. І такий сиплий голосочок тихо каже. А нащо тобі? Моя водичка потрібна. Later. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуются. Значить, ідей, партій. Усе, незначна пауза. Значить, недоумок або долови. Зону під контроль. Або... Well, good luck to you. Hello? Що до них не доходить, для кого старається? The emission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, Wonder again. Stay out of trouble. Все треба під себе підняти. Усе курва. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission.
зараз на трембіті файно заграв. На шиї первака доброго, щоб усіх вставило. Хей, бро. Бракує дівок в лісі. Слухаю тебе. Хей, бро. I'm listening. Hey there. See you around. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Щось конкретно не премень, ця погодка, підозріла вона якась. І вчора також підозріла була. А й завтра 100% ще підозріліша. Нє, по-доброму, ані звісно, ані цього не додали. Не хочу додати. I'll be whole. Усьому вірять, що їм боячи. Що дадуть?